моторів, косухи і колона із мотоциклів. Так у Вінницю увірвались учасники 13-го міжнародного катинського пробігу. Його влаштовують поляки в пам'ять про співвітчизників, загиблих у часи Другої світової. Щорічно маршрут байкерів змінюється, але ніколи вони не оминають Смоленськ, Москву і трагічний Катин. Там навесні 1940-го НКВД-сти розстріляли більше 4 тисяч поляків. Цьогоріч за місяць подорожі мотоциклетна братія подолала майже 6 тисяч кілометрів, перетнувши кордони 9 держав. Бували труднощі. В дорозі траплялись і поломки. Одного разу навіть потрапили в ДТП. Та нас це не зупиняє. Для польських байкерів катинський пробіг – це справа честі. Це наша історія і наша пам'ять. Віктору Венжину 74, та він навіть не думає злазити з мотоцикла. Вперше байк осідлав 12-річним хлопчиськом. Тому пробіг вирішив організувати лише на двоколісних. Сьогодні в колоні за Віктором 70 мотоциклістів. Переважно тут поляки, але за час поїздки в різних містах до нас приєднувались і українські мотоциклісти. Нам це дуже приємно. В суворому режимі без тривалих зупинок, ночівля і та в польових умовах. Доволі заможні байкери їх для себе обрали самі. Серед них – 6 жінок. І ті не скаржаться. В звичайному житті Катаржина Врублевська – бізнес-консультант. А тут – затята гонщиця. Я справжня екстремалка, дуже люблю швидкість на дорозі. А от автоінспектори до мене поблажливі. В їзді мені можуть позаздрити навіть чоловіки. У Вінниці польські байкери затримались лише на годину. Далі їх маршрут пролягає через Кам'янець-Подільський, Краків, Відень. До рідної Варшави мотоциклісти розраховують повернутися 15 вересня.